Підприємці зібрались у культурному центрі Яловицьких. Серед них – Лілія Горобець. Жінка розповіла, веде сімейний бізнес з виробництва сиру, зареєстрована як підприємиця другої категорії. Вона запитала, чи обов'язково їй встановлювати касовий апарат. Так, вам потрібний. Що це за розмежування? От прочитали, що при здійсненні торгівлі продукції власного виробництва касові апарати не потрібні. Я задаю питання, значить мені не потрібне виробництво, при здійсненні продукції власного виробництва торгівлі. Кажуть, що ні, для фізичних осіб потрібно, для юридичних не потрібно. В чому тут різниця, не знаю. Якщо мені прийдеться наймати людину, наприклад, бухгалтера, для того, щоб ввела потім всі ці мої видатки, доходи, я не знаю, як даже це назвати, то, по-перше, це лишні витрати для мене. Для мене це абсолютно невигідно. Через те, що у нас малий бізнес, приватне сімейне підприємство. Підприємець Олег Гавришко має магазин з рибальськими товарами. Каже, касовий апарат встановив місяць тому, витратив на це близько 8 тисяч гривень. Сама програма, да, це добре, тому що ведеться облік товарів, ти приблизно знаєш, що в тебе є. То якщо в тебе касовий апарат, ну яка від нього користь, я не знаю. От сьогодні я не міг відкрити касу, наприклад, він не міг відкрити зміну. Якби це дійсно поставити в реальні умови, це вже може бути штраф, може бути все. Тобто я мушу постійно співробітничати з тим, хто мені це ставив. Воно постійно якісь є зависання, є якісь провисання. Воно ж не налаштовано це так, як треба. Згідно зі змінами до податкового кодексу, підприємці мають використовувати у торгівлі касові апарати з січня цього року, каже заступник начальника відділу перевірок податкової Тернопільщини Олег Довгошия. Касові апарати не потрібно використовувати лише платникам єдиного податку, які перебувають на першій групі, і не здійснюють торгівлю під акцизним товаром. Тобто це є три ризикових у нас групи: дорогоцінні метали, продукція складно-технічна і алкоголь тютюн. Олег Довгошия каже, поки що підприємців не штрафуватимуть. Ніхто підприємців, які не підпадають під ризикові групи, перерахуюсь далі, це торгівля дорогоцінними металами, складною побутовою технікою, алкоголь тютюном, ніхто перевіряти їх не буде, тому що діє заборона при карантині. Заборона на дані перевірки. Дається термін, проводиться роз'яснена робота за те, про те, що такий встановлення касових апаратів є просто вимогою часу. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.